Я вітаю вас, дорогі друзі. І сьогодні бажаю перше, що сказати, хочу Богу подякувати за те, що ми ще сьогодні знаходимося у числі живих. І за те, що сьогодні я можу стояти перед вами, а не просто стояти, а говорити Боже і Святе Слово. Ми з вами сьогодні, не буду повторятися, розуміємо і прекрасно знаємо, який час живемо і що взагалі нашу державу і нашу Україну зустріло. Час нелегкий, непростий. Але я знаю і вірую, що все те, що Бог Господь посилає в наше життя, перше – це наші випробування, це наше іспитання, особливо нашої віри і нашого життя персонально кожного із нас. Я дуже дякую Богу, що сьогодні іменно можу говорити Боже Слово, бо дуже давно зрозумів, що лише одно Боже Слово, воно може дуже сильно потішити нас, і воно відповість нам на всі абсолютно запитання, які сьогодні, як ніколи, постають в нашому житті. Я знаю, що багато людей сьогодні знаходяться в такому, я би сказав, тупичному состоянні і не знають, що буде завтра. І ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що буде зараз. Але я знаю і вірую, що лише один Бог, в якого твердо вірую, все є підконтрольно. І лише один Бог, який може нам допомогти, і я всіх вас хочу закликати, тільки до нього звертатися. Бог наділив людину різними чувствами, але одним таким унікальним чувством, як чувством надії. Я вірую і сьогодні розумію, що я, якщо буду надіятися, але буду надіятися не на когось, а буду надіятися на Бога, то вірую твердо і впевнений. І багато раз це вже іспитав у своєму житті, що надія на Бога, вона ніколи не буде посоромлена. І людина, яка надіється на Бога, вона ніколи не програє, якщо навіть буде тяжко, якщо буде навіть тупічна ситуація. Але я знаю і вірую, що якщо навіть Господь допустив, то Господь дивиться і знає абсолютно все. І пам'ятаєте, як сказав Ісус, що у вас і волосся на голові полічене. Сьогодні в Україні поділилися на два табори. І то є реально, і то є правда. Ми поділилися, якби так можна сказати, на дві категорії людей. Це люди, які покладаються на себе, на свої знання, на свій розум, на свої гроші, на свої машини, на свої хати, на багато і на багато що, а особливо на свій розум. І є другі люди, а це ми, якщо так можна сказати, які повинні, якщо так не є, але повинні показати, повинні покладатися на Бога. Ви знаєте, дорогі друзі, у Слові Божому я бажаю зачитати з книги пророка Єремії. Пам'ятаєте, взагалі історія Ізраїля, яка вона є цікава. І коли ти читаєш взагалі історію Ізраїля, то Ізраїль був багато раз воював, і багато було дуже таких воєнних дій в історії Ізраїля, але в час Єремії Бог посилав пророків, а між ними були царі, яким віщували і яким говорили, не бійтеся, нічого не станеться, нічого не буде. А коли бачили загрозу, пам'ятаєте такого царя Якима, який пішов до Єгипту, договорився з царем єгипетським і став його союзником. Договорився
договорився ще багато, як читаєш, з різними царями. І коли прийшло до Якима Боже Слово, то він сміявся. Коли прийшло до нього Боже Слово, і Бог сказав, буде так, буде так, буде так і буде так, і ви нічого не зробите. Але пам'ятаєте, в тому слові, як ти читаєш 17 розділ, то пророк Єремія, говорячи до ізраїльського народу, призивав їх, щоб вони не уповали на народи. Коли ми тут співали «Ти мой Бог і мой цар», коли ти співаєш, ти навіть не знаєш, що ти співаєш. Але я тут, у цьому залі, уже декілька разів прочувствував за цей час, що дійсно, до кого ти нині можеш кликати, до кого ти можеш звернутися, і хто є твоя защита, це є лише один Господь. Через Єремію, це 17 розділ книги Єремії, де є сказано так. Так говорить Господь, проклят чоловік, котрий надіється на чоловіка і плод ділає своєю опорою, і котрого серце удаляється від Господа. Он буде, як вереск в пустині, і не увидит, коли прийде добре, і поселиться у містах знойних, в степі на землі безплодной і необітаємой. Деколи я вас, дорогі друзі, дорогі мої брати і сестри, дорогі мої знайомі, я хочу вас закликати, наскільки мож сьогодні требася все рівно, що би це не стало, яка би не була паніка, треба все-таки шукати Господа, на нього уповати. Бо тут сказано дуже тверде слово, яким призивав Єремія і Якима, і народ ізраїльський, а вони не хотіли слухати. І тут сказано «благословен чоловік, котрий надіється на Господа, і уповання його Господь, ібо он буде, як дерево, посаженої при водах, і пускає корні свої у потока, і не знає воно, коли прийде зной, лист його зелен, і время засухи, пробачайте, он не боїться і не перестане приносити плод». Зато, дорогі друзі, сьогодні дуже важливо в цей іменно момент, на що ти покладаєшся взагалі. Це Слово Боже перенести через своє життя. То, знаєте, сьогодні є одна дуже така важлива деталь, що цар іудейський, він покладав свою надію на своїх союзників. А Бог просив його покладати свою надію на кого? На нього, чекати від нього защити. І сьогодні так є. Така є реальність, що сьогодні люди, ми розділилися на два табори. Це люди, які ми маємо всі страх. Правда? Маємо страх від війни. Але якщо ми сьогодні маємо страх, і маємо страх, просто людський страх, де ми боїмося, що буде, де ми боїмося за своє життя. Це є в деякому роді і правильно. Де ми, може, переживаємо за свої хати, де ми переживаємо, може, за себе і так далі, і так далі. Но, дорогі друзі, я бажаю вам, є друга категорія людей, яка має страх. Я бажаю, щоб ви мали цей страх. Страх Божий. Дивіться, страх людський, він людину лякає, він людину робить плінником, він людину засмучує, він людину просто вбиває. А якщо ти знайдеш у своєму житті, розумієш, і подумайте, наскільки ми щасливі люди, що ми знаємо, що таке є Божий страх. Взагалі, це не є Бога боятися, бо він наказує, або він кудись людину вкине. Ні, це розум. Коли є Бог в розумі людини, і Божий страх, зрозумійме, якщо ти маєш сьогодні Божий страх, то Божий страх тебе робить яким? Свободним. Вільним. Вільним усього. І що би не сталося у твоєму житті, що би не станеться у твоєму житті, ти ніколи не будеш боятися. Я так спілкуючися кажу, я людина така, яка готова сьогодні аж треба умирати,
а аж треба завтра, та я готовий завтра умирати. Я чесно вам кажу, я не боюся смерті. Я не боюся смерті, бо я зрозумів, що то не є від мене, не від мене залежить. А люди кажуть так, да, ти так говориш, бо ти добре живеш, тобі легко говорити. Ні. А сьогодні я побачив, дивіться, ти не знаєш, що буде завтра, правда? Ти не знаєш, що буде зараз, ти не знаєш, що буде через два дня. Ти не знаєш абсолютно, ти не знаєш. Але якщо ти розумієш, хто такий є Бог, то у Бога є все підконтрольно. І на все є Божа воля. І тому, дорогі друзі, перше, що хочу сказати, якщо ти маєш Божий страх, то перше, що тобі треба зробити? Довіряй кому? Богу. Але най не буде це теорія наша. А довіряй Богу. І якщо ти сьогодні довіряєш Богу, то знаєш, кому ти довіряєш? Ти довіряєш Його Слову. А в Його словах записано, скажіть, що? Тверді обіцянки. Тверді обіцянки, які є неізмінні, і як би це в житті не ставало. Дорогі друзі, коли ти, то є дуже опасно, коли ти тут просто, ви знаєте, Слово Боже каже так, проклята та людина, яка надіється на людину. Я відверто скажу, я то казав, я буду повторяти, я не боюся то сказати. Мені дуже є прикро, коли люди нашої країни кажуть слава Україні, а не кажуть слава Богу. Я твердо вірую, що якщо українці звернуться до Бога, знайдуть Бога і урозуміють, що важливо Бога вшанувати, покладати на Нього надію, я твердо вірую, що лише один Бог нам може допомогти. Ніхто нам не допоможе, лише один Бог. І за то закликаю вас, дорогі друзі, що надія на Бога, це дійсно так, як ми сьогодні говорили, це є благословіння. Це є та людина, яка є благословенна. І хочу сказати, що дійсно так є. Дійсно, і це є правда. Коли людина надіється на себе, то означає, що вона надіється на людину. То означає, що вона надіється все на щось. А якщо людина надіється на Бога, то, дивіться, то та людина має все взагалі, віру завжди. Та людина ніколи не буде посоромлена. Та людина ніколи не буде у проіграші. Та людина ніколи не програє. Але ще одна дуже важлива деталь. Надіятися на Бога можеш говорити. А я зрозумів, що надіятися на Бога, цьому все треба вчити. Аби покластися на Бога, цьому все треба вчити і дуже все вчити. Коли Бог бачить, що наше серце, дивіться, тремтить, коли Бог бачить, що наше серце переживає, то скажіть, що це стає в нашому житті? Бог зразу нам посилає своє слово. То слово то тебе потішає, правда? Слово то тебе захищає. Слово то тебе просто робить спокійним, свободним. Надія на Бога – це повна покора Йому. Дивіться, надія на Бога – це довіра Його Словові. Сказано є так, багато людей, таких як Давид, будучи в трудних обстоятельствах життя, але вони казали так, Господь – моє уповання, Господь – моя надія. Багато раз Давид сказав у трудних обставинах життя «Господь – мій захист». Він сказав «Господь – моя скеля». «Господь» – він сказав «моя опора». Він сказав «Господь – моє життя». Але він сказав «З раннього ранку буду що робити? Буду Його шукати». «Буду Його шукати». Дивіться,
Сказано так. Це сказав Давид. Збоку від тебе упадуть тисячі. Десятки тисяч поруч тебе. Та до тебе не наблизиться. Лише своїми очима буду дивитися. І побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, моя надія, Всевишній зроби ти, Всевишнього зробив ти своїм пристанищем. Дорогі друзі, надія на Господа не виключає тебе, я скажу, Бог не виключає тебе із свого списка. І зато сьогодні, говорячи про надію на Бога, лише цими словами я зрозумів, що сьогодні багато раз, будучи там на роботі, я вночі пробужаюся, встаю, дивлюся, відкриваю вікно, чи не є якогось шуму, але розумію, що лише один Господь може нас зберегти, лише один Господь може нас сохранити від всякого зла. Але розумію ще одно, що надія, яка є у нас, подумайте собі, дорогі, це є наше покликання. І надія не виключає працю людини. Сьогодні треба працювати. Тобто потрібно працювати, а не чекати або щось боятися, як багато людей боїться. Надія, ви знаєте, яка чекає, яка боїться, це є гріховна надія. Це є надія, яка дає таку суєту людині. І багато чого другого переживання. Усім, дивіться, якщо ти надієшся на Бога, то я хочу сказати, що чим ти можеш кому допомогти, ти допомагай. Це робить надія. Якщо, знаєте, надія, ми зрозуміємо, яке є покликання взагалі людини і нас з вами. Усе, дивіться, що Господь, як Господь сказав, дивіться, всякого, хто трудиться, заслуговує на свою нагороду. Дорогі друзі, хочу сказати, що надія – це дуже велика справа. І це дуже важливе діло в нашому житті. Говорячи про надію на Господа, я даю відповідь. Або хочу задати запитання, а навіщо нам потрібно мати надію? Для чого потрібно людям надія взагалі? Навіщо нам потрібна ця надія? Навіщо? Ану скажіть. А навіщо нам потрібна надія? Кожен задумайтеся. Надія потрібна нам для того, знаєте, для чого? Щоб прожити. Сьогодні нам потрібна надія, щоб цей момент, який є в нашому житті, що зробити? Прожити. Просто прожити. Прожити фізичне, тілесне, але я хочу сказати, не менше і духовне життя. І якщо так буде в нашому житті, то хочу сказати, ця надія, це є надія на вічне життя. І ця надія, вона називається Царство Боже. Я буду піклуватись про Боже, а Бог буде піклуватися про мене. Якщо я сьогодні буду піклуватися про Боже, якщо я буду переживати за те, що сталося, що є, то обов'язково Бог буде піклуватися про мене. Знаєте, дорогі друзі, я чув одно таке вираження у ці дні від одного брата, який сказав, не треба прапором махати. І я кажу, не треба прапором махати, а треба діяти. Треба діяти. Треба дійсно подумати, де сьогодні я можу бути використаний. Я відверто кажу, нам дуже отсюда говорити легко. Да, вчити. Але я зрозумів, що дуже важко і тяжко треба навчити.
треба ся навчити. І дійсно треба не прапором махати, а треба діяти. Не треба чекати, а треба щось робити. Любов Божа, зверніть увагу, дуже важливо в надії, бо деколи ми можемо думати так, ми будемо сидіти вдома, і ми надіємося на Бога. А з того не буде ніч. Наша надія то є щетна. Деколи, наприклад, ми будемо надіятися на Бога, а ми практично нічого не хочемо робити, чекаємо, бо хтось то робив, то з того абсолютно, то наша надія даремна, марна, пуста, абсолютно нічого. Дивіться, я вас закликаю, якщо ми маємо надію, ми трезво, реально дивимося у Боже Слово. Боже Слово, лише одно Боже Слово, воно зробить нас сильними, сильними, вірними і такими, як потрібно. Читаю таке слово, любов Божа. Правда, як багато ми говоримо про любов Божу. А сьогодні, ви знаєте, нам як ніколи треба любов Божу. Але де та любов Божа? Питання, де вона є сьогодні, любов Божа? Знаєте, к нам відкрилась в тому, що Бог послав в мир єдинородного Сина Свого, щоб ми отримали життя через Нього. Дивіться, Бог послав Ісуса Христа. Дуже багато людей знають Ісуса Христа, але не знають, чого Ісус Христос, Бог послав Ісуса Христа. А дивіться, Бог послав Ісуса Христа. Нам показано у Слові Божому, що Бог дав, що було в нього найцінне, найдороге, саме що лиш було у нього, він дав за що? За тебе, за мене, за гріхи. В тому любов, що не ми возлюбили Бога, а що? А Он возлюбив нас. І що? І послав Сина Своєго у милостивлення за наші гріхи. Я сьогодні гарний, красивий, прекрасний, чудовий, вірний, привірний, розумний, прирозумний. Але я закликаю вас, дорогі друзі, дійсно по-настоящому надіятися на Бога. По-настоящому покладати надію на Бога. Бо не знаємо, що завтра буде з нами. Ми такий зустріли час. Дивіться, сподівання на Христа ніколи. Дорогі друзі, якщо ми сподіваємося, надіємося на Христа, то якщо дійсно то є наша надія настояща, бо я скажу так, любов – то є дія. Надія – то є дія. Віра – то є дія. І то є обман, коли є лише слова, а їх не можеш підкріпити ніяким абсолютно ділом. То є обман. То ми це обманюємо. Розумієте? То є неправда. І так далі. Сподіватися на Ісуса Христа – то, дивіться, то є велика гарантія, то є дія. Бог, дивіться, є наше уповання і наша надія, яка ніколи не буде посоромлена. І за то, дорогі друзі, мої брати і сестри, я всіх вас закликаю ще раз змобілізуватися. І чим ми, бо то є наше сьогодні випробування, чим ми можемо, кому допомогти, допомагаємо. Пройде час, може, ми будемо споминати, що ми могли допомогти, а ми не допомогли. Я не знаю ваше серце, ви не знаєте моє серце, але я знаю, що якщо ми разом, якщо в нас є багато розуму, в нас є багато людей способних, якщо ми можемо комусь допомогти, то ми допомагаємо. І покладаємо дійсно свою надію на Бога. Тоді дійсно то є так, як того хоче від нас Бог. Щоб не сталося в нашому житті так, а я бачу багато раз так стається, теорія файна, але ділом не підкріплена. Вибачте, що так кажу. Теорія файна, розумієте, але ділом не підкріплена. Нехай Господь рясно усіх нас благословить, нехай Господь покладе на наше серце добрі свої слова, добру дію, добрі мислі і добре переживання. Я також прошу, дорогі друзі, молитися за кожного, за нашу Україну, за усе переживати. І не просто, я кажу так, як думаю, робити вид, що я переживаю, а дійсно по-настоящому переживати за всю ту ситуацію. Дякую вам дуже.